кілька кліків і маєш відповіді. Корисні рецепти приготування страв, симптоми недуги та як її лікувати, новинки музики та кіно. Раніше, аби дізнатись про все це, треба було йти до бібліотеки, спілкуватися з друзями та питати порад у бабусі. Сьогодні ж достатньо зробити пошуковий запит у Google. З якими ж запитаннями звертаються дніпряни до Google? Зараз дізнаємось. Які у вас запити були у Google цього року? На сесії, по кожному предмету. У мене різні були питання. Ну, наприклад, що шукали найчастіше цього року? Нічого. Ну, фільми, звичайно, різні сайти. Хотілося б якихось українських сайтів побільше. Нещодавно гуглила, чи є якісь заходи у нас щодо Дня захисту, захисту Збройних сил України. Хотілося знайти щось цікаве. Це те, що нещодавно було. Ну, відпочинок на морі. Ну, все, як звичайні люди, начебто. Найчастіше – поздравлення друзів, знайомих, лечення. Ну, очень хороший, мне нравится. Любой вопрос, где, какие акции, где что, нравится. Я не помню. Ну, що шукали там, не знаю, новини, кіно, музику? Законодательство какое-то искала. І все? По роботі, да. Географію в 4 класі. Ви викладачка? Ні, для дитини. ПХП. Це що? Язик програмування. Наприклад, дивився метро, як будують наші. Та багато чого дивився за цей рік. А ви більше запитів робили по роботі чи, можливо, для дозвілля? Більше були цікаві деякі питання, тому дивився іноді по роботі дивився. От, новини дивився, де щось знайти там. Ну, в Гуглі багато чого можна знайти. Інформацію по обученню фронтенд, розробки. Розробка сайту і пользовательська її частина. Ну, різну інформацію щодо політики, наприклад, фінансова сфера, право. А що для дозвілля шукали? Дозвілля? Ну, дозвілля можна і по вулиці перейтись і побачити, що ще чули шукати. Пошук житла у Бердянську. От такий запит. Класно у відпустку їздити на море. От якби я цим і скористалась, шукала просто добре. Фільми шукала, подарунки дитині шукала, книжки шукала. Книжки, до речі, дуже тяжко шукати в інтернеті. Чому? Ну, тому що здебільшого видає, що їх немає в наявності, ті, які я хочу. Я в основному дивлюся у картах відгуки про різні заклади. Допомагає? Так. Реальні люди, а не якась офіційна презентація від сайту. Що останнє шукала в інтернеті? Зараз шукала, де Сінева знаходиться. Мабуть. Якісь трейлери, може. Може, людина-павук.